Близько 500 ковідних пневмоній щомісячно діагностують закарпатцям. І це лише в одній з приватних медустанов. Це у 17 разів більше, ніж було до початку епідемії. Раніше могли діагностувати максимум 30. Сьогодні ж пацієнта, в якого запідозрено коронавірусну інфекцію, сімейні лікарі відправляють на три основні обстеження. Полімеразну ланцюгову реакцію, імуноферментний аналіз крові і комп'ютерну томографію органів грудної клітини. Чому саме комп'ютерна томографія? Тому що вона дозволяє визначити початкові стадії захворювання або ковідної пневмонії. Вона дає можливість визначити ступінь або, скажімо, обширність процесу запального в легенях і спрогнозувати подальший процес лікування. КТ – метод діагностики не з дешевих. Вартість такого обстеження сягає 1000 гривень, тоді як рентген грудної клітки мінімум втричі дешевший. Тож, чим комп'ютерна томографія відмінна від рентгенологічного дослідження? Що ефективніше? То різниця дуже суттєва. Ну, вперше за все, це те, що, скажімо, перші такі прояви, ніжні, ми їх так називаємо, ми їх можемо візуалізувати тільки за допомогою мультиспіральної комп'ютерної томографії. Тому що на відміну від КТ, це дає нам змогу отримувати пошарові знімки тіла з дуже тонкої товщини, реконструювати їх і визначати наявність патології або її відсутність. Навіть якщо взяти, зробити рентгенографію цифрову, яка в два рази дешевша, але знов-таки вона дає не в два, а в три рази менше інформації, ніж та комп'ютерна томографія. Сьогодні точаться дебати. Можна робити і дітям, не можна робити дітям комп'ютерну томографію. Ви знаєте, якщо є низькодозовий комп'ютерний томограф високого рівня, да, то однозначно для диф-діагностики, я хочу підкреслити, що визначається лікар-педіатр, і що це визначає лікар-дитячий пульмонолог, то це можна робити. Тому що ми вже на сьогодні діагностуємо ковідні пневмонії в діточок. То що ж є дзвіночком того, що вам необхідно пройти комп'ютерну томографію? Наявність болі в грудної клітці або навіть кашель – це не завжди ознака того, що є катастрофа в легенях. Аж ніяк. З другої сторони, на жаль, аускультативні методи, коли терапевт прослуховує пацієнта за допомогою фонендоскопу, не завжди дає нам змогу визначитися 100% є там ознаки початкового запального процесу, бо їх немає. Але якщо мова йде про пацієнтів, в яких на протязі тривалого часу це більше 3 днів, температура 39 та вище, або з'являються свічки в вечірні години, якщо це все супроводжується вираженими змінами зі сторони крові, то обов'язково ми робимо таким пацієнтам комп'ютерну томографію. Також сьогодні поширена практика вимірювання рівня сатурації кисню в крові спеціальним приладом – пульсоксиметром. Норма – 99-98%. Якщо кров насичена киснем на 95-94%, таким пацієнтам обов'язково виконується комп'ютерна томографія. Однак часом пацієнти все ж обмежуються рентгенологічним дослідженням органів грудної клітки, аргументуючи це високою вартістю КТ у приватних медустановах. На рахунок державного КТ їх просто немає на сьогоднішній день, не дивлячись на те, що анонсували, що будуть пакети, але ці послуги будуть безкоштовними тільки для тих пацієнтів, які знаходяться в медзакладах, в яких знаходяться комп'ютерні томографи, є підписані договори з цих кабінетів, з НЗСУ. Але таких на сьогодні немає. Тому всі витрати стосовно лікування, діагностики, реабілітації важким тягарем лягають на плечі пацієнта і його родичів. І на сам кінець варто додати, статистика геть невтішна. Щомісячно кількість діагностованих пневмоній росте. Щоденно у даному медзакладі роблять не менше 40 обстежень. І COVID-19 не знає віку. Він небезпечний як для старих, так і для молодих і малих. На протязі останнього періоду, особливо останніх 3-4 місяців, значно збільшилася питома вага пневмоній. Так само, як і обстежень. Якщо в вересні місяці, скажімо, нами було виконано десь приблизно 750 обстежень грудної клітки, з них 250 – це були пневмонії. А вже в жовтні місяці на 1120 обстежень грудної клітки питома вага пневмонії сягала понад 740. І хворіють як діти, так люди, скажімо, молодого такого працездатного віку і люди похилого віку. Тому всім треба бути максимально обережним наразі.